Урочисті заходи напередодні Дня Конституції пройшли і в Хусті. В міській раді привітали з цим державним святом працівників міської ради, управління соцзахисту, освіти, працівників ЦНАПу, правоохоронців та інших служб і управлінь міста. Грамотами та відзнаками нагородили окремих працівників за багаторічну та сумлінну працю на благо міста. Наше державне свято, з яким я вас хочу щиро привітати, подякувати вам за ту роботу, яку ви здійснюєте в лоні міської, так би мовити, ради. Дякую за роботу, дякую за інтернат. Ми за тебе знаємо, пам'ятаємо, любимо і поважаємо.